передача мостів Миколаєва у державну власність. Миколаївські депутати стурбовані арештом заводу «Океан» та звертаються до президента України. Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Депутати міськради рішенням сесії погодили передачу Південнобузького та Інгульського мостів у державну власність, беручи до уваги обмеженість фінансових ресурсів для їхньої подальшої експлуатації, обслуговування та реконструкції. Йдеться в рішенні. На сьогодні частина доріг Миколаєва, зокрема проспект Героїв України, частина вулиці Пушкінської, Нікольської, Великої Морської, Одеське та Веселинівське шосе і асфальтове покриття Інгульського мосту знаходяться на балансі Служби автомобільних доріг України, говорить міський голова. Конструкції Південнобузького та Інгульського мостів належать місту. Нещодавно один з депутатів, пан Мігулєвський, сказав, що депутати Миколаївської міської ради і разом з міським головою хочуть пилити бабки, здається, так було там, на ремонті мостів. Хочу нагадати пану Нігулєвському та всім, хто не в темі, хто трошки не оперує інформацію, що з 2002 року депутати Миколаївської міської ради всіх скликань намагалися передати ці об'єкти як загальнодержавні об'єкти, які є не просто мостами, переїздами, а стратегічними об'єктами, які забезпечують пересування міжнародними трасами М-14. Народний депутат України Ігор Негулевський телефоном говорить, багато років говорили про уявний ремонт мосту. Я пішов до «Укравтодору» і там ми прийняли рішення з головою «Укравтодору». З транспортним комітетом пішли до прем'єр-міністра і прийняли таке рішення з міністром інфраструктури, прийняли рішення забрати. Директор комунального підприємства «Ело Автодоріг» Віталій Шевченко говорить, служба автомобільних доріг України не ремонтує покриття мостів. В Варварівській залили смолою та засипали крихтою. На Інгульському не зроблено і цього. Полоса, яка зі сторони проспекту Героїв Сталінграда. Смуга, яка зі сторони проспекту Героїв Сталінграду, вона вже практично відсутня. Більше того, завдяки відсутності асфальту на цій смузі, противага мосту намагається відкрити механізм, що може призвести до фатальних наслідків. Моя думка, служба автомобільних доріг на сьогодні обслуговує таким чином, що, як каже міський голова, скоро картоплю саджатимемо на мостах. Після обговорення міський голова поставив на голосування депутатів рішення про передачу мостів. За 41 проти 0 отримав основний голос 1, всього 42 рішення прийнято. Міст через річку Інгул має балансову вартість понад 18,5 мільйонів гривень. Міст через Південний Буг коштує понад 15 мільйонів гривень. У рішенні сесії міститься звернення до Кабінету міністрів України з проханням прийняти мости у власність держави. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Депутати Миколаївської міської ради звертаються до президента України Володимира Зеленського з проханням взяти під особистий контроль ситуацію щодо арешту майнового комплексу суднобудівного заводу «Океан». Таке рішення прийняли 6 лютого під час 56-ї сесії міськради. Власник Василь Капацина говорить, через арешт завод «Океан» може остаточно припинити свою діяльність, а 700 людей залишиться без роботи. Шість європейських контрактів. В грудні ми підняли українські і голландські прапори, зіграли гімни, заклали перших дві баржі. Маленькі по 440 тонн, але це початок. Сьогодні ми вийшли на співпрацю з державним концерном в Італії. На жаль, репутації славного імені «Океан» завдано удару, що поставило під сумнів існування в перспективі. Ніхто не буде мати справу з підприємством з кримінальною історією. Депутат Миколаївської міської ради В'ячеслав Апанасенко запропонував влаштувати безстрокову акцію протесту в Києві. Ініціювати, якщо потрібно буде, дострокову акцію під адміністрацію президента, під адміністрацію нашого прем'єр-міністра, генерального прокурора, залучити всіх депутатів обласної, міської та народних депутатів України від Миколаєва, які підтримують наших жителів, які працюють на заводі. 43 депутати, 46 проголосували за прийняття звернення до президента України. Ніна Булах, Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Нагадаємо, 13 січня Печерський районний суд Києва за клопотанням Генеральної прокуратури наклав арешт на майновий комплекс Миколаївського суднобудівного заводу «Океан». Як повідомляла прес-служба Офісу Генерального прокурора, таке рішення було прийнято в рамках кримінального провадження за фактом доведення до банкрутства та незаконного заволодіння майном підприємства. В Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрилася перша персональна виставка художниці Лесі Сайковської. Майстриня презентувала 25 авторських пано, прикрашених петриківським розписом. Серед представлених робіт одну майстриня виокремлює. Квіти на жовтому фоні створюють особливий настрій, говорить Леся Сайковська. Оці блакитні квіти, чомусь вона, коли я її написала, вона мені сподобалась, вона така літня, така, навіть не зважаючи на те, що там коричнева фарба присутня, але оця така спека літня, все одно мені дуже подобається. І як, коли я її бачу, мені якось приємно стає, що невже це я намалювала. Петриківським розписом майстриня займається близько 20 років. Опановувати основу декоративного розпису почала у 10-річному віці. Говорить, займаючись петриківським розписом, відпочиває. Я відчуваю спокій, ну, внутрішній такий. Тобто, коли я розписую, я заспокоююсь і поринаю в якийсь світ кольорів, квітів, птахів, метеликів. З 2018 року Леся Сайковська є майстриною обласного народного творчого об'єднання «Прибуча». Майстриня багато разів приймала участь уже в наших заходах, але персональну виставку вона робить вперше. І вона війде в цикл «Нові імена Миколаївщини», який буде стартувати в 2021 році. Тому я думаю, що цей унікальний елемент, який у нас є теж на Миколаївщині, ми здивуємо всіх. Стефанія Чаплигіна – колишня учениця Лесі Сайковської. Зараз дівчина викладає декоративно-житкове мистецтво дітям. Каже, своїми знаннями завдячує вчительці. Вона мене навчила саме петриківському розпису і взагалі відкрила для мене світ мистецтва. Багато років я в неї навчалась, після чого почала навчатися в коледжі культури і мистецтв і продовжила. Зараз працюю вчителем, керівником дитячих гуртків. Розглядає картини Тетяна Воронцова. Каже, подобається кольори та витонченість робіт. Ну, мені взагалі сподобались картини і ручна робота, наприклад, тим, що цікаво для майстрині – це розписи на тканині, на речах. Це дуже актуально на сьогоднішній день і саме це мені більше сподобалось. Для всіх охочих влаштували майстер-клас петриківського розпису. Виставка у музеї триватиме до 31 березня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це були всі новини на цю годину. Більше розповість Світлана Кльосова вже о 17:00. А я з вами прощаюсь та бажаю вдалого дня.